Микола Кулик викладає фізкультуру у навчально-виховному об'єднанні номер 5 імені Сергія Єфремова 5 років. Найбільший інноваційний підхід до дітей – це доброта. Колись лідер Тибету сказав, моя Далай-Лама, моя релігія проста, моя релігія доброта. Директор НВО номер 5 імені Сергія Єфремова Андрій Яківчук говорить, багато часу у Миколи Кулика займає його позашкільна діяльність з учнями. Часто вони збираються на майданчику і спортзалі, щоб пограти в різні види спорту. Він підтримує стосунки з дітьми і позаурочний час. Він має гурток волейболу. Ну і дуже багато часу він приділяє позашкільній діяльності. Після уроків фізкультури, які викладає Микола Кулик, не втомлюєшся, а хочеться більше рухатись, говорять учні НВО номер 5 імені Сергія Єфремова та Ярослав Гулько. На початку заняття я дуже сонний, хочу спати, а от в кінці я дуже бадьорий, хочу рухатись. Він придумує дуже багато різних вправ цікавих, ми постійно граємо чомусь новому. Більше захотіли займатися спортом і сам так трошки більше підкачався. Щоб зацікавити дітей, займатися фізкультурою потрібно і самому вести спортивний спосіб життя, каже номінант премії Global Teachers Prize Ukraine. Я займався дуже багатьма видами спорту, і в тому числі екстремальними, там прыжки з парашутом, з'їжджав на лижах з Говерли, весь час стараюсь, велосипед, я постійно пересуваюся на велосипеді по місту. Це, по-перше, найбільш економний і економічний вид транспорту. У разі перемоги у конкурсі Микола Кулик отримає поїздку в Німеччину та 30 тисяч гривень. Говорить, гроші віддасть на благодійність, а поїздку передасть колезі, який жодного разу не був за кордоном. Уже я об'явив, що якщо я переможу путівку в Німеччину, я віддам вчителю фізкультури, який ніколи не був в Європі. Андрій Гуменний, Владислав Васильчук, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.